тема виборів, вона однозначно повинна ще й чіпляти тему виборчого законодавства. Якщо українське суспільство і парламент чинний сприймають існуюче законодавство як таке, що має бути далі, це одна ситуація. Якщо ми згадаємо ту саму коаліційну угоду, про яку багато розмов йде, там мова йшла про те, що треба створювати нову виборчу модель, яка передбачає систему відкритих списків. Теж багато дискусій там коло цього. Тобто, якщо бути відповідальним і серйозно розглядати проблематику наступних виборів, треба давати відповіді на ці питання. Чи ми змінюємо виборчий закон? Чи залишаємося з цим законом? Якщо залишаємося з цим і бачимо існуючу соціологію, то давайте попробуємо спрогнозувати, чи наступний парламент буде більш дієвий, ніж нинішній. От я бачу посмішку. Навіть розраховують на оці ці. Чи спроможний він буде, 100%. Чи буде він спроможний на будь-які конституційні речі? Я не кажу зі знаком плюс чи мінус, а в принципі взагалі спроможний на конституційні зміни. І тоді приймати рішення, чи це зараз дуже потрібно українському суспільству.